НАТО і надалі підтримуватиме реформи в Україні і допомагатиме військово-морським силам. Так генсек Альянсу Єнс Столтенберг прокоментував зміни до Конституції щодо курсу на ЄС та НАТО. Він заявив, організація підтримує євроатлантичні прагнення України, а також боротьбу із корупцією. Військову присутність Альянсу у Чорному морі обіцяють зберігати на нинішньому рівні. В Азовське море кораблі надсилати поки не планують. Ми співпрацюємо з Україною, це наш цінний партнер. Ми підтримуємо її багатьма способами, через трастові фонди, різні програми. Допомагаємо модернізувати оборонні та безпекові структури, проводити навчання, підтримуємо її військово-морські сили. Загалом у нас з Україною багато точок дотику, тож я закликаю союзників допомогти Києву, щоб Україна просувалася на шляху євроінтеграції.